На часі новини у студії наживо Руслана Ткачук. Вітаю. Понад 111 мільйонів гривень заборгували вінничани комунальному підприємству «Вінницяміськтеплоенерго» за послуги з централізованого опалення та гарячого водопостачання. Про це Суспільному розповів начальник служби збуту підприємства Ігор Ніколенко. Додає, на боржників накладатимуть санкції. Аби їх уникнути, закомірне треба сплачувати до 20-го числа кожного місяця. Хто не в змозі сплатити за спожиті тепло та гарячу воду одразу, може укласти з «Вінницяміськтеплоенерго» договір реструктуризації. Обов'язковою умовою укладення договору реструктуризації є сплата 30% від суми заборгованості. Далі залишок розбивається на певний період. Але обов'язковою умовою є те, що споживач має сплачувати, крім реструктуризованої суми заборгованості, повністю поточні нарахування. Тому що якщо він не буде сплачувати поточні нарахування, договір реструктуризації його не спасе. Кримінальне провадження відкрили, втім під варту не взяли, бо свою провину визнає. Це про 42-річного жителя села Метейків Барського району, який вчора ввечері повідомив про нібито замінування ПАТ «Вінницяобленерго». Тепер чоловік може сісти до в'язниці на 6 років, розповіла Суспільному Анна Олійник, речниця обласної поліції. Олійник додає, особу чоловіка встановили за сім-картою того ж дня, затримали його у будинку співмешканки. Чоловік був на підпитку. Відкрито кримінальне провадження по статті 259 за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. І йому загрожує до 6 років ув'язнення. З огляду на те, що цей громадянин щиро розкається, це правопорушення він чинив в стані сп'яніння, а згодом усвідомив свої протиправні дії і насправді не несе і не становить зараз загрозу якусь громадянам, тому слідство не клопотатиме про взяття його під варту. Свої дії пояснив тим, що напередодні через перепади електроенергії в нього згоріла побутова техніка, тому він вирішив у такий спосіб помститися. «Посади дерево, збережи довкілля» – таку акцію ініціював міський департамент освіти. На подвір'ях 10 вінницьких шкіл висадили декоративну акацію, горобину, дуб, граб та клен гостролистий. Про це Суспільному розповіла директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. Саджанці безоплатно надав приватний підприємець Ігор Дергачов. Каже, у такий спосіб хоче долучитися до покращення екологічної ситуації в місті. Тільки поливати. Перший вегетаційний період – поливати. Тобто це з наступної весни до осінь. Далі вони самі, в наших умовах вони не мерзнуть. І дітка виникла в мене. Щось зробити, скажімо так, для міста. Я в ньому працюю, щось маю зробити. Звернувся до департаменту комунального господарства і благоустрою. Запропонував, що у мене є дерева. Дітям надзвичайно подобається брати участь в даних акціях, тому що екологічна проблема зараз стоїть досить гостро. Ми обговорюємо ці ситуації на уроках, ми обговорюємо ці ситуації на уроках саме в перших-других класах, коли говоримо про предмет «Я досліджую світ», діти виходять на вулицю разом з вчителями, спостерігають, як ростуть дерева, як ростуть кущі, як доглядати потрібно за трояндами. Вінничанин Олексій Токарчук готується представляти Україну на Олімпійських іграх у Токіо 2020. На міжнародному турнірі з боксу, який проходив у Хорватії у місті Загреб, з 6 по 10 листопада він здобув гран-прі. Національну збірну разом із Токарчуком представляли 5 боксерів. Усі вони за результатами змагань отримали нагороди – одну бронзову, 3 срібні та 1 золоту медалі. З Олексієм Токарчуком спілкувалася Ірина Хохотра. 3 раунди по 3 хвилини за кількістю очків перемагає вінничанин Олексій Токарчук. Це його фінальний поєдинок із боксером із Йорданії на міжнародному турнірі з боксу «Загреб Гранд Прікс». Боксом Олексій Токарчук займається з 7 років. На секцію його провів батько, аби умів за себе постояти. Зараз Олексію 23, має вищу освіту. Він – вчитель фізичного виховання.
Перше золото Олексій здобув 2003-го на міському чемпіонаті з боксу. З 14 років Олексій боксує на міжнародному ринзі. Торік у Румунії переміг на чемпіонаті Європи серед молоді. Розповідає про переможну серію ударів, яку застосовував на турнірі у Хорватії. Були різноманітні удари. Завдяки саме цьому я зміг виграти цей поєдинок. Суперник не міг зрозуміти, який зараз удар прилетить йому. Суперник трошки молодший, теж непогано підготовлений, але на чемпіонаті Європи, який я проходив минулорічно, було набагато тяжче. Тренується Олексій щодня по декілька годин. На це тренування спізнився, каже, бо у дружини в Пологовому, бо незабаром чекають на поповнення. Повчитися у чемпіона поставили у спаранг 18-річного Марка Гейдума. Боксом хлопець займається з вересня. Такий уровень мало хто дає бокса, і ти береш, ну, з кожного удару щось полезне. Ну, і в будущому хотілося б стати, як він. Своїм перемогам Олексій Токарчук завдячує тренеру Роману Вакулюку. Каже, якби не він при поразках, бокс, можливо, і покинув би. Мій тренер для мене як авторитетна людина, як друг, він завжди почує не тільки якісь боксерські питання, а й життєві. Роман Вакулюк тренером працює більш як 20 років, 16 з яких він тренує Олексія. На секцію боксу ми маємо право зараховувати дітей, починаючи з 9-10-річного віку. Але Олексій Токарчук, він для свого віку, 7-річного в той час, був дуже активний. І батьки побачили в ньому те, що одне тренування для нього недостатньо, він займався паралельно ще в секції дзюдо. Зразу ж перебігав через коридор в нашу секцію боксу і займався разом з більш старшими хлопцями. Про турнір у Хорватії, каже Вакулюк, дізналися за 2 тижні до від'їзду і почали посилено тренуватися. Змагався Олексій Токарчук у ваговій категорії до 75 кілограмів. Минулого року він був у нас чемпіон Європи. Другий рік поспіль він лідер збірної України в своїй ваговій категорії. Даний турнір показує те, що ми можемо достойно конкурувати на світовій арені. Географія турніру була дуже обширна. Були представники збірних Росії, Йорданії, Хорватія, порядка 6-7 збірних. Нині Олексій відпрацьовує техніку і тактику ведення бою для участі в Олімпійських іграх, які відбудуться 2020-го у Токіо, а ще у свої 23 готується до народження донечки. Ірина Хохудра, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. На цю годину вся інформація. Наступний випуск о 17:00. Не пропустіть.